Привіт, друзі! Хочу вам повідомити сьогодні інформацію, яку ви так довго чекали. Всі ви добре знаєте, що безкоштовні проїзди в Польщі були до кінця цього місяця, тобто до кінця березня. Але вже з'явилася інформація відносно безкоштовного проїзду від 1 квітня. Якщо мова йде про автотранспорт, тобто міський транспорт, міські автобуси, то хочу вам повідомити, що в кожному місті, в кожній області, в кожному воєводстві в Польщі все це буде діяти по-різному. Десь тільки школярі зможуть безкоштовно їздити, якщо отримують зі школи підтвердження, що вони дійсно школярі. Десь всі зможуть їздити і аж до червня, а не лише на місяць квітень. Ну і звичайно, щоб це дізнатися, потрібно буде телефонувати на гарячу лінію вашого міського транспорту і там уточнювати це питання. Звичайно ж, якщо ви не знаєте польської мови, то вам потрібно когось знайти, волонтера або ж поляка, який зателефонує і дізнається цю інформацію. Тепер питання друге відносно польської залізниці. Як повідомляється, компанія ПКП, яка і займається перевезеннями, тобто залізничним транспортом, повідомляє, що від 1 квітня безкоштовно зможуть їздити та отримувати безкоштовні білети лише жінки, діти, люди з інвалідністю і також пенсіонери, але знову ж таки не всі. Тобто чоловіки віком від 18 до 60 років, які не можуть виїхати з України до Польщі або ж взагалі за кордон, так само і в Польщі не зможуть їздити безкоштовно. Це ті чоловіки, які зможуть заробляти гроші на території Польщі і, звичайно ж, саме їх вибрали, щоб вони безкоштовно не їздили. Яка думка ваша, чи це правильно зі сторони польського уряду, але точніше зі сторони керівників польської залізниці, чи вони правильно зробили, чи ні, що відмінили безкоштовний проїзд? Хочу вам наголосити, що коли ввели безкоштовні білети, то досить багато українців показували свій паспорт, навіть я міг показати свій закордонний паспорт і, звичайно, їхати безкоштовно в потязі. Тому вашу думку залишайте в коментарях під цим відео. А також підписуйтесь на канал, тому що ще буде відео про допомогу в розмірі 500 злотих для жінок, які мають дітей, та чоловіків, які мають дітей. Ну і інші допомоги, які ви можете отримати в Польщі. Ну і на сьогодні у мене все. Дивіться кінцеву заставку. І слава Україні та героям слава!